Герої не вмирають. У Краматорську відбувся фестиваль мистецтв імені Героя Небесної Сотні Івана Пантелєєва. Вшанувати пам'ять загиблого на Майдані рок-музиканта, соліста гурту «Небо Мінуса» прийшли його рідні, волонтери, військові, капелани та містяни. Деталі дивіться у сюжеті наших колег з Донеччини. Краматорчанину Івану Пантелєєву на псевдокриман було 32, коли він поїхав на Майдан. Там його життя обірвали 7 куль просто в серце. Указом президента України від 21 листопада 14-го Івану посмертно присвоєне звання Героя України. І вже третій рік поспіль у Краматорську проходить всеукраїнський фестиваль мистецтв імені цього Героя Небесної Сотні в пам'ять про тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Це третій фестиваль мистецтв імені Івана Пантелєєва. Мій рідний брат був патріотом, він завжди був проукраїнською людиною. Коли зібрався Майдан, він єдиний, хто поїхав із Краматорська, тому що багато друзів. Вони якби підтримували, але по ту сторону екрану телевізора. А Іван, він якби завжди був за свободу слова, дуже сильна людина, і він хоробрий досить був. Він завжди був за правду. Це важливо для живих, раніше так казали, але це правда. Це важливо і для рідних, і мами, і рідні, і діти загиблих мають відчувати, що про них пам'ятають і завжди будуть пам'ятати. У нас майстерні, ви знаєте, постійно світлини наших загиблих знаходяться. Вони дивляться на нас, ми дивимося на них і пам'ятаємо, що нам треба так жити, щоб якось не соромно було перед тими молодими людьми, які пішли з життя. Щороку організовують фестиваль учасники волонтерського руху «Краматорські бджілки». Вони так само підтримують військовослужбовців, плетуть маскувальні сітки, кікімори, в'яжуть теплі речі та передають на передову воїнам домашні гостинці. Чим частуємо? Смаколиками. Смаколиками, пиріжки, вареники, що ще, салати різні. Все, що можемо робити своїми руками, все робимо, все віддамо. Наші діти, наші онуки, ми за їх спинами живемо. Завдяки ним ми живі тут, завдяки ним живі наші діти, онуки. Для них ми це і робимо. Про нелегке життя в окопах наших захисників говорять і військові капелани. Ми на цьому закладі, і ми не можемо стояти в стороні від тої болі, тої печалі, тої біди, яка прийшла на землю, в наше суспільство. Всі ці гарячі точки ми пройшли разом з військовослужбовцями. Були в Пісках, були в Мар'їнці, в Авдіївці були, ну і в інших других містах, там, де велися запеклі бої, були разом з хлопцями, допомагали їм. Цьогоріч на всеукраїнський фестиваль приїхали столичні видавці, привезли книги, їх передали учасникам заходу, а також на передову бійцям. Сім'ї Пантелєєва ми привезли подарунок під тим гаслом, яким він гинув. Україна понад усе. Вся книжка пронизана животворною любов'ю до України. Кожен рядок дихає любов'ю і закликає до пильності, яку проявляють герої, проявили герої Небесної Сотні, яку проявляють бійці, воїни АТО. Нагадаємо, 20 лютого 2014-го на вулиці Інститутській у Києві було розстріляно близько півсотні людей. За 4 роки розслідування так і не покарано тих, хто віддавав накази стріляти у неозброєних. Вікторія Молоткова, Євген Єжов, «Подія».